сьогодні і на весь період введення карантину кременчуцькі рятувальники проводитимуть роботу щодо попередження громадян про розповсюдження коронавірусу шляхом того, що щодня буде двічі на день виїжджати рятувальний автомобіль з застереженнями через гучномовець до громадян про те, що рятувальники радять залишатися вдома, без потреби не відвідувати громадські місця, а також про піклуватися громадян похилого віку, близьких родичів, які самостійно не можуть вийти з оселі, необхідно їх забезпечити продуктами харчування.